Ракети, шахеди, уламки збитого російського мотлоху пошкодили понад 2000 приватних осель на Хмельниччині. У травні цьогоріч вибуховими хвилями пошкодило чи не кожен будинок у населених пунктах Чорноострівської громади. Першими на допомогу селянам прийшли будівельники, рятувальники та працівники критичних структур. Відновили освітлення, ремонтували дахи, встановлювали вікна та двері. Шифер привезли? Так, привезли. У перші дні після прильотів громаді безкоштовно роздали понад 7 тисяч листів шифера, скло та будматеріали. І виділили 5 мільйонів гривень на матеріальну допомогу. Проте і цих коштів багатьом не вистачило, отож зареєструвалися в Дії на державну допомогу є відновлення. Біля 600 домогосподарств було пошкоджено під час надзвичайної ситуації воєнного характеру. На ЄВідновлення подали 110 чоловік. Опрацьовано вже половина, це 55 майже справ. І по ЄВідновленню отримали кошти 17 чоловік. Пані Олена за держпрограмою ЄВідновлення вже отримала на картку 34 тисячі гривень. Жінка вже визначилася, на що витратить кошти. Ну так, плануємо двері поміняти, гіпсокартон в кімнаті одній, бо в кухні, виходить, там більш-менш так. От. В основному на двері фурнітуру, таке і шифер. А до пенсіонерки Людмили Марківни та її чоловіка з інвалідністю лише на четвертий місяць після пошкоджень будинку завітали члени комісії. Коли будуть нарахування, жінка не знає. Приїхали, знову акти зложують і кажуть, що буде сесія якась там, будуть затверджувати, тоді будуть на карточку кидати гроші, тоді їхати і заказувати. Тої. Самотужки ремонтує дах Леонід. Чоловік приїхав у коротку відпустку з фронту, каже, шифер дали безкоштовно, а коштів за держпрограмою ще чекають. 3 місяці пройшло чи 4, нічого взагалі не отримали. У цій хаті проживають двоє дітей. Вибуховою хвилею тут були вибиті вікна та двері, пошкоджені стеля і меблі. Вікна повилітали на фронтоні повністю. Бачите, що я шибкою не поміняла. Це потолки частково, там трещини були, я помастила двері, повикручувала. Через 4 місяці після руйнівних прильотів кошти за держпрограмою ЄВідновлення отримали ще не всі мешканці області. Подавали, але нічого ще не отримали. А які у вас руйнування? Вікна, 5 вікон було побито у нас. Внутрі шифер був на хаті. О. По кімнатах теж потолки попадали були, вікна. Отримали вже допомогу? Ну, в сільській раді тільки і все. Пані Інна з чоловіком та двома дітьми мало не залишились без хати. Після чергової атаки ворога коштів на ремонт житла не було, отож подали заявку на ЄВідновлення. Я подала на це ЄВідновлення, все через Дію подавала, було легко. В принципі, там всі інструкції, кошти прийшли швидко. Я думала, що буде довго і... Прийшло у нас, так як у нас були вибиті вікна і пошкоджене дерево, прийшло 53 тисячі. Я рахую, що це така нормальна сума. Від ворожих атак по Хмельниччині постраждали будівлі щонайменше у 7 громадах. Понад 2000 власників приватних осель звернулися із заявами про пошкоджене майно. Близько 300 заяв опрацьовано в системі ЄВідновлення. І десь близько 100 заяв вже задоволено, опрацьовано і отримано людьми кошти на відновлення. Першими гроші на відновлення осель отримують люди з інвалідністю та багатодітні родини. Розмір компенсації не перевищує 200 тисяч гривень. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, єдині новини.